На календарі 31 серпня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 9 хвилин, захід о 19 годині 34 хвилини. Тривалість дня 13 годин 25 хвилин. Місяць у Овні, йде 18-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Омелян, Іларіон, Лавр, Макар. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі примічали, у серпні полетіли на південь журавлі, ранньою буде зима. Багато ягід на горобині, осінь буде дощовою. Багато горіхів, голодний рік. А ось якою буде погода 31 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно сонячна погода, без опадів. Вітер північно-західний – 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 21-29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-30 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1956 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 1966 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 31 серпня? Овни. Несприятливий день серйозних провокацій та конфліктів. Не виключено з'ясування відносин з оточуючими вас людьми. Позначиться втома і перенапруження. Будьте гранично уважні і обережні з близькими людьми. Доля посилає вам випробування та перевіряє вас на міцність. Тельці. Зірки радять звернути увагу на здоров'я, вірогідні досить сильні головні болі. Життєвий потенціал знаходиться на низькому рівні. Проведіть день на відкритому повітрі, в лісі або в парку. Близнюки. Життєвий потенціал на низькому рівні. Не вирушайте сьогодні в подорож, так як вона, напевно, закінчиться невдало. Вірогідні проблеми зі здоров'ям. Зірки не рекомендують фізичні навантаження або невиправданий ризик. Вірогідні великі проблеми з майном. Раки. Цей день обіцяє спокій і рівновагу. Пройде той стан, коли вам здавалося, що все, що б ви не робили, валиться з рук. Сьогодні ви зможете стати господарем ситуації. Навколишній світ буде зрозумілим та керованим. Леви. Перша половина дня буде сполучена з нестандартними ситуаціями, з якими ви зможете впоратися тільки завдяки винахідливості. Ваша дружелюбність і життєрадісність послужать хорошим прикладом для ваших близьких. По можливості проведіть день в колі сім'ї за тихими домашніми радощами, читанням книг, спілкуванням з рідними. Діви. Сприятливий день, що несе спокій, набуття нових джерел заробітку, самозаглиблення. Можливі деякі позитивні зміни у фінансовому становищі. Проте непередбачені витрати або борги, що накопичилися, поглинуть весь прибуток. Терези. Несприятливий день для спілкування. Сьогодні досить ймовірно виникнення сильного бажання зустрітися зі старими друзями та знайомими. Відновити перерваний раніше любовний зв'язок. Відмовтеся від цих зустрічей, оскільки можливі ревнощі, проблеми в сімейних відносинах. Скорпіони. Сприятливий день для вдалого завершення справ, укладення шлюбів, зачаття. Але ви отримаєте визнання тільки в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Ви можете відчути підтримку вищих сил. Це додасть вам впевненість у завтрашньому дні. Стрільці. Цей день несприятливий для благополучного вирішення конфліктів, спірних питань або судових справ. Результат, швидше за все, буде для вас невтішним. Взаєморозуміння сьогодні повністю відсутнє. Козероги. Цей день обіцяє вам знайомство з новими партнерами або успіх у кар'єрі. Ви зможете повною мірою проявити свій творчий потенціал. Ймовірно, ваш авторитет сьогодні помітно зміцниться. Водолії. День символізує обман, помилки в оцінці людей, вірогідні негативні зміни у фінансових справах, конфлікти з оточуючими, погіршення самопочуття. Уникайте стороннього впливу. Він може привести до емоційного зриву. Риби. Подвійний і суперечливий день. Риби можуть впасти спочатку в безпідставний оптимізм, який різко зміниться меланхолією. Рекомендується не лишатися на самоті. Спілкування з добрими людьми допоможе вам відчути рівновагу та спокій.
І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!